Привіт, друзі! Цьогорічна осінь багата на гриби і на сливи. До грибів ми ще дійдемо, сподіваюся, а от зі сливами сьогодні зробимо пляцок терти. Пляцок – це на західноукраїнській говірці означає пиріг такої прямокутної або квадратної форми. Почнемо з того, що готуємо спеціальне тісто. В першу чергу треба розпустити дріжджі. Беремо 50 грамів і заливаємо їх гарячим молоком. 3-4 ложки гарячого молока. Далі нам треба взяти 4 яйця і відділити жовтки від білків. Білочки окремо, а жовточки окремо. 200 грамів цукру. Все це в одну чашу, можна вручну збивати, але для чого мучитися, коли є сучасна кухонна техніка. 100 грамів вершкового масла. Тепер додаємо 0,5 кілограма просіяного борошна, 0,5 склянки сметани, 1/2 склянки і гарнюсінько збиваємо тісто. Беремо деко, застеляємо пергаментом, протираємо, щоб не пригорів наш пляцок, маргарином або будь-яким іншим жиром. І виливаємо, в середньому у нас вийде завтовшки десь 1 сантиметр, отримане тістечко. Це нічого, що воно таке рідке, не слухняне в результаті. Ви побачите, яке воно вийде пухке і смачне. Автор рецепту, знаменита кулінарка Дар'я Цвек, далі рекомендує змастити поверхню тіста білочком. Білочок у нас залишився після того, як ми його відділяли від жовтків. Пам'ятаєте? Змазуємо білочком, а потім викладемо на поверхню половинки слив. Зрізаємо сливо, виймаємо кісточку, не забуваємо кісточку виймати, викидувати її. Викидати. Це вже коментар мого сина, оператора. Сливи викладаємо спинками донизу. Друзі, подивіться, цей плясок ще сирий, але вже він як гарно виглядає. Тепер що ми робимо? Треба його поставити в тепле місце на 1 годину, щоб тісто підійшло. Ну, тепле місце в моїй квартирі – це духовка. Я її розігрів до 50-60 градусів і хай там спочиває, підходить наш пиріжок. Минула година, чи піднялося тісто? Піднялося, бачите? Тут тепло, але не гаряче. Зараз будемо піднімати температуру до 210-240 градусів. Поставлю 220 і закриваю. І нехай, ось зараз починається процес випікання пирога пляцка. Півгодини. Час сплинув більше навіть, ніж півгодини. Я вимикаю духовку і виймаю
Виймаю красень пиріжок, пляцок. Сливки, бачите, які гарні. Зараз наша задача, щоб цей пиріжок трішечки застиг. Дивіться, все пропеклося, все. Ми протикаємо. Дуже ніжно. Виставляю на балкончик. Застигає, і я притрушую цукровою пудрою з ваніліном. Ось такий красивий, мені дуже подобається пляцок, класичний, у прямокутній братвурі у нас вийшов із свіжих слив. Підписуйтеся на мій YouTube-канал Костянтин Грубич, готуйте смачні страви і будьте здорові! Панове, приготуйте пляцок з рецептом Дар'ї Цвек і Костянтина Грубича. Не пошкодуйте! Смачного!